Меджурджи. Да иди ты в пень. Всем привет, друзья, привет! Итак, друзья, наконец-то мы выехали на рыбалку на поплавочную удочку. Ну, крайний раз я был в начале лета, да, в начале лета я вот там на поплавочку крайний раз порыбачив, и больше мы не выезжали. Все резиночки, все дальние забросы. Да, на дальние забросы, что-то я раза 3-4 всего выезжал. О, в основном все на резиночку. Так що сьогодні у нас буде рибалочка на поплавочку, на ставочку. Знаходжусь я на кладочці, хазяїна поки немає. О, думаю, проти він не буде. Тим більше я тут і закормлю йому. О, все буде хорошо, все буде в цілості і сохранності. Ну, перед цим, друзі, хотів би подякувати нашому підписчику Максиму Басенку і його дружині за нову резиночку, а іменно за їхній донат. Ой, ой. Тепер у мене нова резиночка, не зв'язана з кусків, а цельна. От, тепер я можу смело закинути і не переживати, що во время рибалки вона може лопнути. Так що вам велике дякую. Ну і вам, мої підписчики, теж велике дякую за вашу підтримку, за ваші лайки. Друзі, на нашому каналі великий праздник. У нас 2000 підписчиків. Я, чесно, я не ожидав. Я помню, 2 чи 3 года назад у мене було 5 підписчиків, моїх друзів. А тут уже 2000 підписчиків, і вони ростуть, друзі. Так що вам велике спасибо. Ну а я з своєї сторони буду старатися робити красиві відео, щоб вам вони подобались, і заряджати вас на рибалочку позитивом, розслабляти вас. Так що, друзі, велике вам спасибочка всі. Ну що, переходимо до самої рибалки. І так, я з собою взяв сьогодні одну балонську удочку 4-метрову. О, і взяв отаку удочку спінінг зі скользящим поплавком. Ну, як ви помните, я на неї ловив плотву. Діло в тому, що, як я вже казав, на ставочку карась боїться щось до камиша підійти. І це було навіть літом. О. І він щось оце від камиша метра за 4-5 гуляє. Ну, може за того, що щуки багато оцей мілкої розвелося, щупачків, та вона боїться підійти. О, хто зна, хто зна. Ну, ми сьогодні це все і спробуємо. От, ну, для початку давайте попробуємо порибачити на 4-метрову удочку. Кормити ми будемо. Ось у мене така какашка. Значить, тут макуха, пшоно, сире, друзі, сире пшоно. Як я вже казав, що сире пшоно рибка їсть, желудок її не переварює, і вона стається голодна. Ну і як приманка, пшоно теж хорошо працює. Спочатку ми кинемо ось сюди, на 4-метрову. Ну а со скользящим поплавком, если что вдруг, если будет плохо брать, на 4-метровую, попробуем кидать метров на 15, до 15. Надо вот так.
О. Ну, еще разочек. Все. Так, на наживочку у нас будет серый хлеб с чесночком. О. Ну и червячок. Дай мне червячок. Ну, червячки, все, баночка, красные червячки. О. Ну, весь удар будет на хлеб. Я хочу карасика половить на хлеб. Как вы знаете, на хлеб не дуже просто ловить, потому что це не червяк. Положив поплавок і тяни. Ні. Тут піднімає поплавочок, тільки чуть-чуть. І треба оце підловити іменно цей момент, коли смикати. Якщо я опоздав, все, хліба немає. Так що тут своя специфіка рибалка на хліб. Так, ну що, не хвоста нам, не чешуї. Поїхали. О, сошел, ё-моё, хорошенький был, блин. Ну, на хлеб я ему трохи даю приподнять и сразу, а больше он и не приподнимет. Это ж не червячок, так что вот так на хлеб приходится и ловить. Хорошенький. Ух, хорошенький карасик. Вітер такий, ух, порывистый, тянет той поплавок. Крючочек чуть-чуть цепляется, співає тільки за траву. А він на лету хватает. Там глубина, друзья, примерно 1.5 метра, но 200 миллиметров где-то там травы на дне. То я на поплавку делаю глубину десь 1250, вот так, чтобы наживочка только трохи касалась травички. Потому что если бы я положил на траву полностью, о, то наживочка б укотилась бы десь там в траву, и карась бы її б не нашел. А если б і шукав би, то дуже довго.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Хороший лапоть. Эх, чесночку, як захотілось йому. Вона бактерії ганяє. Риба не дурна. Бацили всі виганя з себе чесночком. О, яка хороша! Уху-ху! Краснопорка яка, добряча! Хороша попалася! Брала як карась, подимала. Іди ж сюди. Ой ти. Маленький такий, а тянеш. А тянеш же. Іди. Ось ти. Щось тучки нашли. Ну, дождя вроді би не обіщали. Перебросить надо. Не в то місто попало. Точку одну прикормиш.
то як попадаєш ту точку, бере практично сразу. Тільки чуть ліво, чуть вправо. Все, уже довше сидиш, ждеш. Так. Надо трошки пшана підкинути йому. Вже й бере. Ех, йо-моє. Мімо. Ух ти, тільки кину, оце да, тільки кину. А я подумав, що таке в мене поплавок? Это, не став нормально, тобто піднятий. А він уже сходу бере. Це тобі і на, тобі, пожалуйста. Ой, чесником пахне, аж сюди, 2 метри від мене, півтора, десь хлібушок з чесничком. І запах, ну, там теж ж не можна перестаратися з чесником, бо сильно багато намішаєте, це теж не годиться. Зубочок на отакий хліб, о, хватить. Хто-то каже, що хорошо кидати сухий чесник. І не знаю, друзі, я не скажу нічого, тому що я не пробував. Не пробував, не знаю, як воно що. Я обичний свіжий чесничок туди покришив, все. Подавив, покришив його і на цьому закінчено. Ох, який пригучий.
По губам опять. Хотя поднял хорошо. Поднял хорошо, но мы могу бы. Ну, вот это ж, что и кажут, что на хлеб своя специфика ловли. Частенько бывает прольоты. Зато чаще клює и быстрее. Ох, ты, ё-моё, кабан ушёл. Оце кабанчик, блин. Да что ж такое? Опять мимо. Ну-ну, давай. Сейчас побачим, кто кого. Хорошенький карасик. Ух ты, дымилки, хороший. Иди сюда. Красавчик. Ох и красавчик, хорошенький. Спокойно, я тебе вытяну крючок. Ты дивись, а? Так. Тю-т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 ю
Ё-моё, блин. Ервовся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. За камыш, блин, зацепился. Да, взервался. Взервался, короче. Товарищ сидит от меня метров 20. Все чує, все чує. На червяка сидів. Пару штук він впіймав, а я підійшов йому хліба дав, кажу, лови на хліб. О, по губам. Ну і на хліб у нього так потихеньку вже пішло. Ну плюється, матюкається. Я ж говорю, не так просто впіймати карася на хліб, не так просто. Ну лови. Хорошенький. Итак, друзья, будем заканчивать нашу рыбалку. Уже клёво нет. А если еще и берет, то еле-еле-еле. Так что он уже накушався. О, так что мы будем собираться. Давайте подивимся, что мы за вечерок сегодня впіймали. О, килограммчика до двух есть. Даже красноперка хорошая попалась. Карасики такие, ладошка. И попадалось чуть больше, но мало. Таких больше с ладошечку. На червяка, друзья. Я ж кажу, что на червяка плохо. Плохо. Дуже редко. О. Ну, а на хліб з часничком активно бере сразу. Ну все, друзі, я з вами, як завжди кажу, не прощаюсь. Кажу до встречі.
О, рыбалки вам не хвоста, не чешуи. Ну а в жизни удачи. Всем пока.